И соседи звали, и на затмение все вместе смотрим. Конечно, вот это. Подати рукою до зірок літає родина цілком реально. Головне, щоб хмарно було. Коли на землю спускаються супники, саме тут, за 50 кілометрів від Києва, небо до людини стає ближче у 300 разів. Сьогодні до пана Ігора у 300 разів.